І то само з іншим аспектом. От в подружжі можна уявити, що ти когось, не знаю, закриваєш в кімнаті, кажеш, все, люби мене, і все. Воно з'явилося в райському саду. Тобто, людина, якби б цього дерева не було, людина була б просто невільником. Другий день архідіцезіальних днів молоді розпочався з молитви при реліквіях блаженного Якова Стреби. Близько 500 юнаків та дівчат молилися про перемогу і мир в Україні, просили про мужність і відвагу для українського війська, а також про мудрість для керівництва війська та держави. Загалом, другий день архідіцезіальних днів молоді був присвячений милосердю і різним способом проявити його тим, які цього милосердя потребують. Про це у тематичних конференціях розповідали працівники і волонтери Caritas Spes Україна. Вони заохочували молодь чинити добро і долучатися до різних благодійних ініціатив. Важливим моментом цього дня була свята меса, на якій разом молилися священники, богопосвячені особи, а також учасники архідіцезіальних днів молоді. Очолив молитву архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, а проповідь виголосив єпископ-помічник Харківсько-Запорізької дієцезії Ян Собіло. У своїй проповіді єпископ заохочував молодь до частої сповіді, до спілкування з Богом у молитві, а також закликав не боятися відповісти «так» на покликання до священства чи богопосвяченого життя. У другій половині дня учасники архідіцезіальних днів молоді розділилися на команди для гри у футбол і волейбол, а також на групи за інтересами, тож не бракувало ані молитви, ані розваг. Зривали колоски і розтерши їх руками їли. Де Ісусу Христу? Слава навіки! Сьогодні велике свято маємо. Господь нас запросив на спільну літургію, а літургія є найкращою молитвою. Слухай нас, Господи. Святий Отче, через Верховного пастиря Церкви Франциска, нашого архієпископа М'ячеслава, братня молитва нам допомагає, щоб ми осягнули повне спасіння. Тому і ми, Господи, з усіма ангелами та святими прославляємо Тебе з радістю взиваючи. Щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією воскресіння. Прости нам провини наші від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром. Господи, до мене, але скажи лише слово і одужає душа моя. Служать Римсько-католицькій церкві Львівській архідіецезії. За всю працю і за допомогу. Вашої присутності. Так як я сказав, вас в цьому році є більше, ніж завжди. І це дуже тішуся і дуже вам дякую. Бо так як говорив святий Іоанн Павло ІІ, ви є майбутнє.